16 квітня у бою з окупантом, захищаючи батьківщину та всіх українців від безжального ворога. Героїчно загинув мукачевець Володимир Фраткін. Життєрадісний та веселий, активний та завжди готовий прийти на допомогу. Таким він залишиться у пам'яті своєї родини, знайомих та друзів. Справжній патріот своєї країни та добра і світла людина. Сьогодні Володимира за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, та його вірність військовій присязі, посмертно нагороджено орденом «За мужність» 3-го ступеня. За мужність, проявлену в ході захисту державної суверенітету і територіальної цілісності України, за вірність присязі, указом президента України Володимира Зеленського, вашого сина, молодшого сержанта Фраткіна, Володимира Олексійовича, нагороджено орденом «За мужність» 3-ї ступені посмертно. За дорученням голови Державної прикордонної служби України, генерала-майора Сергія Дайнека, передаю вам цю нагороду. Володимир Фраткін захищав батьківщину у складі 3-го прикордонного загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса. Надія Васильівна, мама героя, дочекалася сина з АТО. Проте відпускати на війну материнському серцю було значно важче. В суботу він пішов на службу, в неділю ми пішли до церкви, а він мені дзвонить і каже: «Мамочко, ти знаєш, ми сьогодні їдемо на фронт». І все. Ой. Татові було 70 років. В той день, коли він поїхав на фронт, ми з ним були як в місті, як на війні. Ми вдома, у нас була вдома, а ми лише за нього молилися: «Господи, поможи йому якось». Але знаєте, останні дні він дуже просив машину. Каже: «Мамочко, нам так би треба тут машину, такі в нас тут проблеми». Напередодні трагічного дня родичам Володимира таки вдалося організувати авто на передову. Проте передати його так і не встигли. Сьогодні рідні та друзі зібрались, щоб вшанувати пам'ять героя. Ми досить давно знайомі, дуже багато років. Пройшли не одне випробування в житті, а в мирний час. В складних ситуаціях прикривали один одного. Вова був людиною, на яку завжди можна було покластися. Людина, яка любила життя, він вмів насолоджуватися життям, він вмів цією радістю від життя ділитися з іншими. Навіть в самих складних ситуаціях серед хлопців, друзів він завжди був позитивчиком. Триває 9-й місяць героїчного супротиву українського народу. Прикордонники першими зустріли ворога і по цей день захищають батьківщину та виконують бойові завдання на передовій. Чимало з них поклали в цій боротьбі найцінніше – своє життя. Пам'ятаємо кожного. Герої не вмирають.